За підсумками виконання бюджету за січень-серпень 2024 року до загального фонду бюджету надійшло 734,6 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання становив 102%. У співставних умовах до аналогічного періоду минулого року, тобто без військового ПДФО, надходження збільшились на 10% або майже на 70 мільйонів гривень більше. На черговій сесії, яка відбулася 29 серпня 2024 року, депутатами Мукачівської міської ради було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Даними змінами було спрямовано та розподілено кошти за рахунок обсягу міжбюджетних трансфертів, які надійшли з державного бюджету та обласного бюджету. Зокрема, це 4,3 мільйони гривень для управління освіти, культури, молоді та спорту з метою забезпечення сучасної, якісної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». 117 100 гривень додатково спрямовано, розподілено управлінню освіти, культури, молоді та спорту на оплату праці з нарахуваннями педагогічним працівникам у приватних школах. 78 тисяч гривень для забезпечення інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок міжбюджетного трансферту у вигляді іншої субвенції, яка передана з Кольчинської територіальної громади. За рахунок розподілу вільного залишку коштів, який утворився станом на 1 січня 2024 року, було додатково спрямовано кошти в сумі 590 тисяч для підтримки сил оборони. За рахунок перерозподілу вільного залишку коштів, також який склався по загальному фонду бюджету станом на 1 січня 2024 року, додатково спрямовано близько 3 мільйонів гривень на реалізацію заходів програми для квартирно-експлуатаційного відділу у місті Мукачеві. За рахунок перерозподілу обсягу бюджетних призначень за головними розпорядниками коштів по загальному та спеціальному фондах було додатково спрямовано кошти управлінню соціального захисту населення, зокрема це 1 мільйон гривень на реалізацію заходів програми додаткового соціально-медичного захисту населення, по 3 мільйони гривень спрямовано для відповідно реалізації програми компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян, а також на виплату матеріальної підтримки військових, їх сімей та сімей загиблих. 2 мільйони гривень було спрямовано для галузі охорони здоров'я на реалізацію заходів програми відшкодування вартості пільгових рецептів. 700 тисяч гривень спрямовано на реалізацію заходів інформатизації Мукачівської міської ради. 2,3 мільйони гривень на фінансову підтримку водоканалу, це на реалізацію заходу програми для різниці, покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг, які надаються для категорії споживачів населення. Ця норма діє на час військового стану. Також за рахунок перерозподілу обсягів бюджетних призначень управлінню освіти, культури, молоді та спорту було додатково спрямовано кошти майже в обсязі 7 мільйонів гривень. Але разом з тим фонд оплати праці з нарахуваннями педагогічним працівникам було скориговано в сторону зменшення майже на 11 мільйонів гривень. Станом на 1 вересня 2024 року заборгованість по загальному фонду та по спеціальному фонду бюджету відсутня.